Закони України щодо безпритульних тварин дозволяють лише вилов чотириногих бродячих, їх стерилізацію та подальше повернення на місце, де тварину було спіймано. Спалах отруєнь бродячих собак у Тернополі обурює, зокрема, Асоціацію захисників безпритульних тварин «Ноєв Ковчег». Її активісти стверджують, тварин було жорстоко вбито, що є незаконно і на що у них є очевидці. Вони можуть описати цих людей, скажімо так. Розумієте, тобто прийшли люди, скажімо так, не бомжі умовно, там нормально одягнуті, викинули цю всю справу, і собаки що, підійшли? Якби з їжею, це кинув їжу і віддав. А тут даються з кістками, справа в тому, що кістки треба вимочити в отруті. Тобто це вже сплановане вбивство. Розтини, які ми зробили за наші гроші трупів собак, доводять, що їх отруїли сильними отрутами. Зі сторони міської влади ніякі негуманні методи не проводяться. Це зловмисники. Так само міська влада підтримує повністю громадську організацію в тій частині гуманне відношення до тварини. Розібратися із тим, що сталося, активісти громадської організації закликають міліцію, наголошують, помираючих від отрути собак бачили діти та цитують Кримінальний кодекс України. Знущання над тваринами, що відноситься до хребетних, вчинене із застосуванням жорстоких методів, карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на срок до 6 місяців. Ті самі дії, вчинені у присутності малолітнього, караються штрафом до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженим волі на срок до 2 років. Об'єкт злочину – моральні засади суспільства в частині ставлення до тварин. Небезпека цього злочину полягає у тому, що жорстокість, виявлена щодо тварин, стає нормою поведінки, поширюється і на взаємини з людьми, відіграє негативну роль у вихованні молоді. Зараз у Тернополі практикується стерилізація бродячих. Роблять це громадська організація «Асоціація захисників безпритульних тварин «Ноїв Ковчег» та центр стерилізації, який нині функціонує у селі Дичків Тернопільського району. Сьогодні центр переповнений безпритульними собаками та досі офіційно не введений в експлуатацію. На ці питання виділено кошти в сумі 180 тисяч гривень на утримання центру стерилізації і регулювання чисельності. Також на завершення робіт по введенню в експлуатацію центру стерилізації біля 120 тисяч гривень. В цьому році планується завершити роботи. Асоціація захисників безпритульних тварин «Ноїв Ковчег» пропонує тернополянам інші варіанти піклування про безпритульних тварин міста. Біля свого будинку чи біля своїх служб комерційних просто розташувати собі нормальну людську будку, яка буде пробіркована, пронумерована, прибита ланцюгами до відповідного, скажімо так, бордюру, де може бути чиста вода, чиста їжа, скажімо так, детектор собак можна там чи котів утримувати. Так ось, ця інфраструктура коштує в межах 250 тисяч гривень.